Готуючись до чергового сесійного засідання, бюджетні комісії Смілянської міської ради розглянули ряд питань, що потребують фінансування. Зокрема, розглянули проєкт рішення про оголошення відкритого конкурсу на керуючу компанію для індустріального парку «Сміла». Вже готова конкурсна документація для проведення аукціону. Була проведена робота з початку цього року конкурсною комісією і затверджений цілий пакет документів. Тобто це рішення, якщо ми оголошення, готове текст оголошення саме затвердити, це вже буде як ми на старті, для того, щоб якщо є вже якісь там здвиги до того, що буде керуюча компанія або якісь ініціативи, ми можемо одразу оголосити конкурс на керуючу компанію. Цей конкурс відкриває нові перспективи для економічного розвитку міста, залучення інвестицій та створення робочих місць, що важливо для розвитку громади. Також члени комісії погодили для винесення на сесію питання про безоплатне прийняття автомобіля, який буде використано для потреб міської громади як гуманітарна допомога від Foundation Agendum. Від Латвії передається нам спеціальна організація Foundation Agendum, передає нам легковий автомобіль Audi A3 як гуманітарну допомогу і приймається воно на баланс виконавчого комітету.